Нічого не змінилося, все, от як були мінти, так і залишились. А хабарі давали? Вдалося саме в Маріуполі максимально підняти рівень довіри до поліції. Саме цьому ви навчилися вже в полоні? Ці курси проходили командири Азову. Ви стали свідком прицільної спроби знищення Редіса. Я сам був, м'яко кажучи, в афігі від цього. Що таке зрада для Вершиніна? Я не хочу портити український. Поліцейські зараз мають розмовляти виключно українською? Якщо це не заборонено законом, то він може це робити. Але ж це пропаганда і проникнення російського впливу. У мене таке відчуття, що я у вас інтерв'ю беру. Пробачте, тому що мені це болить. Ми повинні бути готовими воювати з ними завжди. Або ми змінюємося і стаємо сильнішими, або ми здохнемо. Михайло Вершинін, начальник патрульної поліції Донецької області. Разом з колегами тримав оборону Маріуполя. Після поранення перебував у командному пункті «Бастіон» на Азовсталі поряд з головними азовцями – Редісом, Тавром, Калиною. Після виходу з Азовсталі 123 дні провів у полоні. Там постійно тренувався фізично, аби вистояти морально. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Для мене за честь познайомитися з вами, тим більше зустрітися і поговорити зараз, коли країна наша переживає такі часи. Але я хочу перш за все зауважити, що перш ніж відповісти на наше запрошення, ви, наскільки я знаю, передивилися інтерв'ю на YouTube-каналі «Говорить Суханов». Ви хотіли переконатися? У чомусь? Я хотів побачити, який у вас є стиль, як ви ведете інтерв'ю. В принципі, дуже цікаво, спокійно, виважено. Мені це пасує, тому да. Дякую вам за довіру. Це теж велика честь. А я передивився ваші інтерв'ю. І я пропоную сьогодні побудувати нашу розмову на ваших висловлюваннях, які ви робили чи нещодавно, чи вже давно. Але так чи інакше вони здалися мені вкрай цікавими. І багато чого, мені здається, там ще можна, дізнатися. Трохи глибше зазирнути, якщо хочете. Не проти? Давайте спробуємо. Якби у 2015 році мені хтось сказав, що я буду поліцейським, я би його задушив. Для мене менти – це бандюки в законі. Чому, маючи, здається, таку ненависть до самого поняття «мент», ви все ж таки стали поліцейським? Можливо, навіть тим ментом. Принаймні, так кажуть, в побуті. Люди, які поважають нашу роботу, вони кажуть копам. Мінти не використовують для того, щоб обозначити якось там. По-перше, не було в мене там дикої ненависті. Я продукт своєї епохи. В Радянському Союзі було як? Полстрани сидіть, полстрани стережіть. І в нас постійно було таке чітке розуміння, або ти з ними, або ти проти них. І це не є дуже добре, тому для розвідки воно не приносить ніякої користі. Тому казати, щоб я прям був там злобний антимент, ні, це неправильно. Я знаходився в тому полі, коли це було дуже модно, стильно, молодіжно, там оці стрітрейсери і все таке інше. То ви були порушником? Звісно, я порушник був, швидкісний режим, там все таке інше, шахмати на дорозі. Це було, мені і років то було таке, що якраз ситуація, коли хочеться давити на тапку дуже крепко. А хабарі давали? Було. Скільки разів? Я не рахував.
А насправді я ще тоді розумів чудово, що ну є порушення, є відповідальність, все чесно. Угу. Ну, якщо я порушив, я відповів все, я оплатив штраф, а надалі я буду обирати. Або я буду платити штрафи, або я буду порушувати. Але ж ви згодом дійшли до цього. І згодом, звісно, але вже тоді, там до 14-го року, в мене це розуміння було. Я дуже хотів, щоб в нас у ГАІ була така історія, щоб можна було приїхати, якщо ти штраф, ну, щоб ти оплачуєш штраф не гаїшнику в карман, а даєш державі. Ну, я тоді розумів, що це, мабуть, фантастика. Зараз я розумію, що ні, це не фантастика, це ну, те, що є зараз. А вам пропонували? Ну, звісно ж. Брали? Ні. Я натикався на такі речі, коли ми зупиняли машину, там люди намагалися сувати там 200 гривень, там 500 гривень. От, ну, відмовлялися ж, звісно, але саме цікаве було, коли після відмови мені погрожувало, я зараз буду дзвонити Вершиніну, ну все вирішить. А, вони вас не впізнавали? Ні, це було прикольно. Да. Я казав, давайте дзвонить. Я от, якщо Вершинін подзвонить, я буду думати. А якщо він набрав і у вас... Не набирали. А, не набирали. Вони дзвонили комусь, я чекав, хто ж це буде, бо мені самому було дуже цікаво, хто таке рішало. От, але ну, вони когось набирали, потім слухали, що там їм відповідали, потім мовчки давали документи, ми їх оформлювали, ага. Все. От. Але ж мене дуже вкурвлює те, що суспільство ще на отих післямайданних двіжухах, воно все ж також до поліцейських таке відношення ну, дуже негативне в більшості своїй. От. Дуже вкурвлює те, що поліцейських замість того, щоб розібратися в ситуації, постійно кажуть так, клеймо, там, а все, мінти. Нічого не змінилося, все, от як були мінти, так і залишились. Добре, що ми зробили для того, щоб щось змінити? Ну, якщо мене образила там якась людина в формі, да, я буду там розбиратися, я спитаю, в чому проблема. Я буду розбиратися, може, я десь налажав. Якщо я налажав десь і тут поведінка людини в формі була нормальна стосовно закону, тобто я піднімаю лапи, кажу, все, добре, я винен, я сплачую. А так, як я начальник управління патрульної поліції було дуже там, ну якийсь процент був скарг, не те, що дуже багато, ну були скарги на поліцейських, я постійно передивлявся відео. У нас є така дуже крута тема, коли є боді-камера. Угу. От, людина приходить і каже, там, він мене побив, зробіть щось. Ну ця трагедія, нічого себе, як це побив поліцейський. Вони завжди зобов'язані її вмикати. Звісно. От, я передивляюсь камеру, ніхто не бив. Ну, тобто весь період часу камера працювала, я потім людині задаю питання, де він тебе побив? Ну, ти розумієш, я був такий на емоціях, та секундочку. Ну, як це ти був на емоціях, ти звинуватив людину в тому, що він побив. І той людини, яка звинуватив, нічого нема, тому що нема такого закону. Нема закону такого, це теж проблема. І я вам кажу, що 80% скарг, які поступають в патрульну поліцію там, за якісь дії поліцейських, вони не обосновані. Ну, люди самі чомусь думають, що так от правильно. Я от закон протрактував саме таким чином. Доволі високий рівень. Доволі високий рівень. Ну, звісно, я ж про що і кажу. Хочу навести ще одну вашу цитату. Я здогадуюся, хто здав Редіса. Місце, де спав командир, було рознесено вщент. Якби він там спав, не було б оборони Маріуполя. Під час оборони Азовсталі ви знаходилися у бастіоні. Це пункт... командний пункт азовців. І, наскільки я розумію, ви стали свідком прицільної спроби знищення Редіса. Ми можемо про це зараз говорити, тим більше, що Редіс, слава тобі, Господи, повернувся. Давайте так, я не хотів би підіймати цю тему. Я можу обмежитися тільки тим, що в ніч з 15 на 16 квітня, якщо я не помиляюсь, от, бастіон був атакований цілеспрямовано високоточним озброєнням. У нас були загиблі. Саме в цей день проводилася евакуація з правого берегу, відходили на Азовсталь. От, і
Ну, це все, що я хотів би сказати з цього приводу. Тому що мої припущення так чи інакше, я не фахівець, я не слідчий, тому я залишу. Хай люди, які вони навчені спеціально на це, от вони будуть давати свої висновки, вони будуть робити свої якісь речі. А наразі я можу сказати саме це. Майже весь час на Азовсталі ви були поряд з Редісом, Тавром і Калиною. Ви за ними спостерігали. Чому ви навчилися в них? У кожного з них давайте так. В мене буде прохання до вас. Давайте я відповім загально на це питання, і потім ми по хлопцям вже не будемо підіймати це питання, тому що є певні моменти. От, вони хай вони прийдуть до тями самі, да, плюс моменти безпеки. Я вам скажу, мені було за честь знаходитися поруч з хлопцями, от, і я маю за честь мати їх в друзях. І на цьому давайте ми не будемо більше обговорювати це питання, це буде більш правильно. З повагою до вашої позиції, тим більше, дійсно, ми всі зараз маємо бути зацікавлені безпекою тих хлопців, які досі залишаються в полоні, так. І ті, хто повернувся, слава тобі, Господи, і залишимо ці запитання для них. Так. Якщо вони будуть готові, коли вони будуть готові. Так, я думаю, це буде правильно. 3200 повторів на прес в день. Це нереально, але я робив це, бо якби не сублімація через м'язи, то з мозком був би пластилін. Ви провели у полоні, пане Михайло, 123 дні. Так точно. І маєте власний досвід, як зберегти себе психологічно через фізичні навантаження. Скажіть, можете ви докладно нам розказати, що таке сублімація через м'язи на мозок? Ну, це не я насправді придумав. У мене є мій дуже близький друг Кирил Недря. Він практикуючий психолог, людина, яка навчає патрульних поліцейських стійкості і стресостійкості. Це дуже важлива тема. І колись ми з ним ще до початку фази повномасштабного вторгнення, потім, коли вже почалося, коли я був на Азовсталі, ми з ним дуже багато розмовляли по при можливості. От. І саме ідея сублімації, переходу від одного до іншого, це ідея, яка прийшла з нього, від нього. От. Я просто спробував і, мабуть, я був такий прилежний учень, от в мене це получилось, тому що насправді, якщо ти не можеш змінити обставини, тобі потрібно змінити своє відношення до цих обставин. І це також не я сказав, я цитую Віктор Франклін, він це написав після концтабору. Я вже потім почитав деякі речення з його книги. От, і я, якщо то можна сказати, аплодую стою, тому він все це зібрав. І все це зібрав давно. Якщо б в мене була можливість почитати раніше, це було б краще. Але знову ж таки кажу, мій товариш мені підказав ту систему, яку я впровадив. От. Тому, так, да, воно працює. І воно працює не тільки в полоні, воно працює майже взагалі в тих речах, коли ми не маємо розуміння, що твориться навколо, як на це реагувати. Тому, в будь-якому випадку, коли потрібно щось обдумати, потрібно себе трошки фізично завантажити. З приводу того, що було там 3200, я саме рахував, я сам був, м'яко кажучи, в афігі від цього, але це ж не зараз, це впродовж цього дня. Ну, а тобто, зараз скільки? Зараз там десь до 600. Ого. От. Коли ти запрягаєш своє тіло, ти трохи легше потім з духом, тому що немає часу на якісь там роздуми, що все пропало, от, що ми там всі умремо і все таке інше. Ну, по-іншому відносишся там і до смерті, і до обставин, і тримаючи собі там
плюс-мінус у формі. Да, звісно ж, біда в тому, що з їдою не дуже добре, от, але саме по собі фізична форма, вона дуже велике значення має. Фізичні, ось ці фізичні навантаження, це єдине, що вам не давало з'їхати з глузду? Ні, ну я не то, щоб сказав, там з'їхати з глузду, там тяжко всім, там переосмислення дуже велике йде, тому що ти не залежиш від, ну, ти не маєш вибору. Хтось за тебе робить цей вибір, ти вибору не маєш. І це дуже пригнічує. Тому фізичне навантаження – це одна складова, от, спілкування. Тобто, коли там знаходишся, ти знаходиш коло людей, які розділяють твої цінності. І це, може, найкраще, що було, я хлопцям казав, колись ми будемо всі згадувати якісь моменти з дуже великою теплотою, тому що це була сама відверта радість. От. І так воно і було. Тобто ми там збиралися, у нас були свої традиції такі маленькі. Якщо був там чай, ми пили чай на п'ятерих, там на шестерих. Якщо була цигарка, вона розкурювалася на п'ятерих, там шестерих тих людей, які розділяють твоє бачення, твоє відношення до всього. Тобто люди, які мають честь, гордість. От, частина з них в полоні. От, я дуже маю надію, що вони вийдуть. Я дуже хочу їх обійняти. І це справжні чоловіки, от, які там не скорилися, не здалися. Вони вони справжні. Я дуже ціную це. Я не знаю, наскільки довгим буде моє теперішнє запитання, але я хочу вам поставити. Все ж таки, у вас тоді, в той час, був конкретний приклад, людина чи люди? Я розумію, що кожен з вас – це приклад, але у вас був приклад, на якого ви дивилися, за яким ви спостерігали, від якого ви дещо брали, аби дійсно теж згуртуватися, опанувати себе і зберегти ту впевненість і силу в собі? Ну, насправді, ми дуже рідко про це замислюємося, але ця людина, якщо можна так сказати, вона є в кожному з нас. В кожному з нас є Бог в той чи іної формі. Нужно просто, потрібно зазирнути в себе і зрозуміти, що насправді в тобі внутрі є дуже багато сил, які надаються тобі саме від Бога, на моє розуміння. Тобто я, це моя суб'єктивна думка, от, вона мені дуже допомогла. От, і я дуже вдячен, тому що я це для себе витягнув. От. І тому казати, що в мене там був там якийсь Мересєв там, чи ще хтось, ні. Ну, зазираючи в себе, Наче нам там Мересєв, у нас своїх героїв. Так точно. Достатньо. Ну я кажу так, інакше кажучи, я просто кажу, що в нас в кожному є сила вселенна, але потрібно заглянути до себе. А до речі, у американців є програма Siri, яка розроблює та готує людей до ізоляції. І в певної ізоляції, і до полону. От в них там є, розглядається історія і до кроків до релігії, до певних моментів по релігіозним мотивам. Тому це нормальна тема. Ну, тобто людина, зазираючи в себе, вона знаходить дуже багато всього, того, чого він і не знав, що в нього є. Але цікаво, як у вас це спрацювало, тому що, звісно, ніхто з нас, тут цивільних, які за спинами наших хлопців і дівчат зараз в тилу, не готувався до життя в укриттях. І, відповідно, ви, наші азовці, зокрема, не готувалися у житті в полоні. І як у вас це спрацювало? Ну, я скажу, що, по-перше, у Національній гвардії були певні курси, от, ще до повномасштабного вторгнення. І, я так думаю, ці курси проходили командири Азову. Тому, коли було розуміння того, що може бути можливість того, що буде полон, тобто командири, вони спілкувалися зі своїми підлеглими, вони розповідали, що можна, що не можна. Тобто певні перші моменти ми отримували від людей, які мали хоч якесь розуміння в цьому. Тому я не можу сказати, що було прям зовсім все печально. От. Ті ж командири
перед тим, як гарнізон виконував наказ на вихід, вони виходили до своїх підлеглих і вони всім роз'яснювали, що хлопці, отак, отак і отак, потрібно бути сильними, от, потрібно не втрачати гідність і все таке інше. Тобто вони давали первічний якихось посил був. От, тому це звідти. А все інше – це ну, те, що на інтуїтивному рівні, і плюс те, що я казав, коли зазираєш до себе внутрі, ти ну, такі речі відкриваєш для себе, що просто капець. Оказується, можна було і отак. Оказується, що можна було, там, розуміючи обставини, які навкруги тебе, можна було там фізично якось себе навантажувати і збивати це постійне бажання щось з'їсти. Це, до речі, дуже такий ну, великий виклик. От, коли ти постійно голодний, от, це дуже великий виклик. І навіть з цим можна боротися. Тобто я вже казав, то в інтерв'ю я собі уявляв таку кімнату, де я, зачиняючи очі, заплющуючи, я уявляв, що я можу поїсти там те чи інше. І насправді там через 20-30 хвилин от те відчуття страшенного голоду, воно проходило. І це теж нормально. Це, ну, це те, що внутрі в нас знаходиться. Але все ж таки саме цьому ви навчилися вже в полоні. Да, в мене був час, в мене були обставини, і я це навчився саме в полоні. Ну, так склалось. Чи можу я все ж таки ще трохи попитати вас, що до полону? Що я маю на увазі? Не виключаю того факту, що вами там маніпулювали. Полон взагалі це таке доволі жорстке випробування, і головна біда його, тому що в тому, що ти не маєш вибору. Ну, тобто за тебе вирішує хтось. І цей хтось твій ворог, і він до тебе ну, взагалі недружньо ставиться і все таке інше. Але все ж таки тематику полону, я вважаю, не дуже часто потрібно освітлювати, або якщо освітлювати дуже, дуже акуратно, тому що всі обговорювання полону, вони дуже уважно відслідковуються ворожою стороною. І ну, бувають такі випадки, коли людям, нашим людям, які залишились там, це буде не на пользу. Тому варіанти по полону я намагаюся надавати дуже обережно відповіді. І якщо є можливість про нього не говорити, я про нього не кажу. Я можу розповідати скільки завгодно за там сублімації і заміни понять там тих чи інших, от, але обговорювати саме моменти полону я не хотів би. Тому, ну, це по-перше, по-друге, в нас, ну, забагато в медійному просторі вже цих моментів по полону, тобто, ну, там, якщо хто хоче там полізти, подивитися, це все можна. Це дуже суворе випробування, дуже жорстке. Люди, які його проходять з честю, це, ну, взагалі красунчики. От, до речі, повертаючись до цієї ж програми, ми сірі, в них є слоган, от, він звучить так: повернутися з честю. Це дуже важливо. І це дуже важливо для всіх взагалі. От, тому я маю надію, що наші всі хлопці і дівчата, які зараз знаходяться в полоні, вони повернуться з честю. І це буде велике свято для країни. Коли наші повертаються з полону, ми всі, звісно, радіємо. Але, пане Михайле, є певна проблема, як спілкуватися з людьми, з військовими, з нашими людьми, які повернулися з полону, пережили той полон. Так чи інакше, чи є межа припустимого, яку навіть свої вдома не мають перетинати, якусь тему не мають чіпати? Я не фахівець, я не є психолог, от, який працює з людьми з певними стресами. От. Але як людина, яка пройшла певні моменти в своєму житті, я можу сказати, що не потрібно ні у кого з цих людей щось випитувати. От. Це люди, які зі своїми стресами, може, і розберуться самостійно, якщо їм зробити якісь умови. Умова – це просто прийняття його.
От. Не потрібно нічого розпитувати. Якщо він захоче щось розповісти, він розповість. Дуже жаль, є такі певні питання, от, коли людям задають дуже, ну, такі нікчемні питання, там, а вас били, от, а ви бачили багато крові, а скільки людей гинуло навкруги. Ну, це настільки дурість, от, задавати такі питання. Тому дуже критенько людина, яка прийшла будь-звідки, або то фронт, або то полонений, або то люди, які виїхали з окупації, цивільні. От, якщо вони захотять щось розповісти, вони розповідатимуть. Ні, не питайте. Просто, ну, надати йому увагу, надати йому там заботу якусь, от, і все буде нормально. Коли ви повернулися, якщо дозволите, все ж таки, хочу вас туди відвести, саме в той момент, коли ви повернулися з полону. Чи дратували вас люди на вулицях, які п'ють каву чи голосно сміються? Ні, я і зараз абсолютно, от, опять же, знову ж таки, суб'єктивно, я абсолютно суб'єктивно рахую, що дратуватись з приводу того, що хтось п'є каву і живе мирним життям, це навіть слабкість більша. А от, ну, навпаки, потрібно радіти, тому що люди є, які можуть жити. Ми не знаємо, людина, яка п'є каву, мабуть, в цивільному сидить, ми не знаємо, що буде з нею завтра або що було з ним вчора. Вже були такі випадки, коли на людей там наїжджали, типу, чого ти не на війні, а людина прийшла з війни на 10 днів, він дуже хотів попити кави, просто посидіти, як нормальна людина. Тому, ну, якщо мене почне дратувати те, що люди сидять і живуть мирним життям, то я буду задавати собі питання, а за що воюємо ми всі? Мене це не дратує. Але ж хвостиків щось там дратує, бо де? Вони не можуть там вгамуватися. Ми можемо продовжувати? Це не заважає нам? Заважає поки що. Ну, маємо поки що, знаєте, почекати. Добре, щось їх там перекурю. Тому що заміню. Дуже круті. А що їх там дратує? То тут кажуть 100 хвостиків. 100 хвостиків, і ще і цуценятки є. І вони їх так боронять там поміж собою, захищають. Може, на кота реагують, я не знаю. Ну, і чи на кішку якусь, дійсно, кота. Але все ж таки, повертаючись до дійсно підтримки тих і соціальної, психосоціальної реабілітації тих, хто повернувся і повернеться з війни, з полону, на які кроки з боку держави ви чекаєте? Знову ж таки, дивіться, це буде моя суб'єктивна думка. В 2015 році ті люди, які були в АТО, в ООС, от, вони зробили такий собі кодекс ветерана. От, він є в інтернеті, він є в вільному доступі, можна його знайти. Дуже цікава річ. Я дуже хотів би, щоб люди, які пройшли бойові дії, вони були ознайомлені і вони його підтримували. Тобто це кодекс людини, яка не буде робити, ну, так дуже кратенько, яка не буде робити біди на цивільці, коли він повернеться. От, по-перше, я хотів би, щоб ті люди, які повернуться після війни, розуміли чудово, що вони несуть відповідальність і за себе, і за людей навкруги, от, яких вони захищали там, яких вони захищатимуть тут. Тобто людина, яка вже так чи інакше помирала, вона несе вже відповідальність за всіх інших. Давайте повернемось все ж таки дійсно до часів, коли ви створювали і очолювали Донецьку патрульну поліцію. Mm-hmm. Ви доволі швидко пересувалися кар'єрними сходами. У вас була впливова рука? Мені що тільки не казали, що і начальник департаменту мій кум, і що хтось в міністерстві, і що все таке інше. Ні, насправді
В мене був дуже багатий досвід роботи в правому секторі. А там є така штука, коли є завдання, але немає ресурсу. Угу. І ти цей ресурс шукаєш. І якщо ти людина трошки з мізками, то ти знайдеш цей ресурс і зробиш це завдання. От. Патрульна поліція – це, в принципі, те ж саме. От. Ми отримуємо якесь завдання, ресурсу замало, але потім ми його збираємо, робимо якісь певні речі. І ну, коли це вдається нормальним чином, от, керівництво на це дивиться, і воно каже так, ну от, на, угу. Тримай. Роби. От. І потім, ну, якщо ти нормально впораєшся, значить все хорошо. Скільки разів вас на Килим викликали? Такого, щоб прямо виклику на Килим в одноособно, в мене не було. Але ж про Чухана вставляли? Ні, ну так дивіться. Ну, по-перше, шефи за просто так про Чухана вставляти не будуть. По-друге, є така певна позиція, коли потрібно людей тримати в тонусі, тобто не обов'язково вставляти там про Чухана, а потрібно просто ну, нормально, може іноді жорстко поговорити і забезпечити того, щоб не було надалі чогось, ну тобто превенція. От. І це в нас робиться досить нормально і першою мірою в цьому це є ну, дуже потужна повага до керівництва. От саме повага. Ну, є моменти, коли люди там когось там бояться, угу. А це повага. І коли, ну, угу. Прошу, да, пробачте. Та ні, я вже закінчив. Ну, і пробачте, я так себе за це сварю, коли я ось перебуваю в гостя. Але ж я дуже хочу вас аж кортить запитати. Як ви вважаєте тоді на Донеччині Вершинину вдалося створити ту саму поліцію, яка в нього була в голові, та ідеальна поліція? Ні. Чому? Ми максимально по можливості наближалися до цього, якщо був би ще певний час, а також зміни в законодавстві, підтримка судової влади нас, то в нас би все було б нормально. Не тільки на Донеччині, це було б по всій Україні. От. Але на Донеччині у нас вийшло зібрати нормальну команду. Вона також вийшла там з певними вадами, ми з цим також розбиралися, але це була досить потужна, нормальна команда людей, які працювали і були дуже ефективні. Тому що, ну, в принципі, тут питання менеджменту. Ну, тобто потрібно обирати людей і давати їм можливість не тим, які дуже тебе там цьомають, де поймають, угу. Да, а ті, які можуть робити цю справу. І це чудним образом працює. От, коли людина, мені не потрібно, щоб він був там завзятий прихильник Вершиніна. Ну, абсолютно пофіг. Якщо він завзятий прихильник ефективності якоїсь справи вперед, угу. От, а Вершинін буде допомагати. Та ну, ви це... проти культу особистості? Ну, мабуть, так. Да. Але ж ви маєте бути прикладом. І не потрібно робити з цього культ особистості. Ну, по-перше, у нас люди такі, ми постійно собі придумуємо якогось месію. Нам постійно потрібен хтось, хто нас врятує. Ну, нас врятує тільки той, хто є отут у нас внутрі. Це, я вже казав, своя особистість і Господь Бог. Тобто, якщо ти це ну, розумієш, ти будеш врятований і буде вау, клас, круто. А скільки часу взагалі потрібно, ось за вашими підрахунками, щоб створити ту поліцію і патрульну, зокрема, яка б відповідала європейським стандартам? Ну, дивіться, якщо ми не будемо всім суспільством і законотворчим, в тому числі, цього прагнути, це буде вічність. Ну, тобто ми будемо мінятися просто вічність. А якщо це взяти і зробити максимально ефективно, то я для себе колись прорисовував, ну, потрібно там, може, 2 роки, може, 3. Ну, це потрібно всім взятися дуже крепко. Усім і суспільству, пересічним громадянам, зокрема. Ну, так, звісно. Ну, все дуже просто. Ми вже це доказали. Дивіться, людина виїжджає з України, виїжджає в Польщу. Свята людина. Він не порушує. Він там ні з ким не скубиться. Якщо скубиться, він получає там дуже крепко штрафи і все таке інше.
все, свята людина. Кордон пересікає, приїжджає в Україну, все, егегей та гіл. То це чого, чому? От я вас і хочу спитати, закон... то чого так у нас? Ні, я розумію, що закон. То чого так у нас? Як ви вважаєте, це дійсно проблема з поведінкою у нас, у пересічних громадян, чи недостатня жорсткість з боку влади? Не можна казати розуміння про жорсткість, тому що це буде... і суспільством, яке навіть нас дивиться, дуже сприйнято, не дуже. Питання не в жорсткості, питання в ефективності. От, ми чітко розуміємо, що приїжджаючи в Польщу, якщо я щось порушую, я отримаю штраф без погляду на те, хто я. Вася Пупкін, там Вершинін чи ну, якась там цаця велика. От. А в Україні це не завжди працює, і це проблема. Ну, тобто невідворотність покарання, вона повинна бути абсолютно чітко підкреслена всіми законодавчими рівнями, абсолютно всім. Тобто правова держава. Ось ваша правда, але ви знаєте, яка думка мене не полишає? Можливо, це теж через певну втому, що... Поділяю ваші думки, і я з ними згоден, але вони все одно лунають якось чи урочисто, це вже звично, чи якось, наче тільки чергова кажіть, відповідь тільки якась. Тільки не кажіть пафосно, терпіть не можу це слово. Ні, ну не пафосно, ні, але якось... Ну, ми вже звикли ось до таких формулювань, розумієте? І ми настільки вже звикли, що мозок наче й погоджується, я ще раз підкреслюю, але все одно не бере це до уваги. В цьому наша проблема. Так, а що треба зробити, я не знаю. Ну, блін, я не знаю, треба... Ну, це, ні, всім зрозуміло, що все починається конкретно з тебе, з кожного з нас. Але ж що треба зробити, аби людина це второпала, збагнула? Давайте так, вчора ось ви мені перед цим записом навели приклад, як там викидають сміття, наприклад, чи не пропускають на пішохідному переході. Так, і я це теж бачу. Я це теж бачу. І теж переходжу вулиці, і теж іноді не пропускають, але здебільшого пропускають. Ось ті частинці наших людей, які не пропускають. Ну, як їм можна пояснити? А, до речі, вчора ж в телеграм-каналі я побачив ввечері, хтось зауважив, зробив зауваження людина, пішохід, а той вийшов з автівки і просто в піку дав. Ну, ось, а от що, як треба той мозок переформатувати? У вас вже два приклади. Ну. Перший приклад – людина переходить дорогу не в встановленому місці. Нічого. Що з цим робити? Ну, людина, її зупиняє поліцейський, виносить штраф, і такий нормальний штраф. Який людина, яка переходить дорогу в невстановленому місці, при умовах того, що все це зафіксовано, все-таки, чи вона не буде його оспорювати, чи забивати на нього, і все-таки тут нормальний штраф такий, не 270 гривень, як зараз, да? От, а там нормально. От, перший випадок, інший, потім ще. І ми потім починаємо розуміти, що це дорого. Ну, тобто в нас працює закон, що ну, перейшов, отримав штраф, все, не можна. Так людина може не сплатити. От, ми повертаємося до чого? До того, що ми можемо штрафувати, але не отримувати, ну, а це потрібна ціла низка законів, які кажуть, що якщо ти тут не сплатив, то все, дорогой, ну, машину не оформиш, житло не оформиш, якісь пільги не оформиш, і це все зараз працює. І ось тут піднімається завіса, і на авансцену виходять ті самі політики, які загравають з цим електоратом, обіцяючи, що штрафи будуть знижені. І все починається на нове коло, заходимо, розумієте? Ну, ось до чого я веду. Ми повертаємось трохи назад, і я ще раз кажу, людина, яка буде переходити дорогу в встановленому місці, не буде викидувати в смітник і все таке інше, колись, коли буде її час прийти в політику, а може й буде,
буде її час. Я так, ну, певно, образно кажу. Ну, вона вже буде трошки іншим політиком, чим той, хто буде загравати. Тобто, угу, вона буде щось змінювати. Це моє ставлення до цього, це моє особисте. Да, мені там часто казали, там ідеалісти все-таки інше. А я ще раз кажу, якщо б я не бачив наслідки якоїсь роботи, навіть з цими законами, навіть з тим, що у нас було, у нас вдалося в, ну, саме в Маріуполі максимально підняти рівень довіри до поліції. От, це зараз, ну, люди всі про це кажуть, ну, які там виїхали. Нам вдалося максимально зробити комунікацію між суспільством та поліцією, і це все дуже нескладно. Це, ну, потрібно трохи попрацювати. Тобто є якісь групи, де ми можемо спілкуватися, якісь зустрічі. Тобто люди, коли приїздять і говорять, от у нас нам є проблема там-то і там-то. Для чого потрібна поліція? Поліція потрібна для того, щоб вирішувати проблеми суспільства. Якщо суспільство бачить, що вони вирішуються, ці проблеми, це працює, то суспільство має і відношення до поліції зовсім інше. І поліція, вона також, ну як, вона повинна розраховувати на те, що відношення до поліції буде трошки інше. Це все ідеальна історія, але це можна зробити. Це не є проблема. Не потрібно бути людьми, яким пофіг. Ви вважаєте себе ідеалістом? Ну, я ні. Люди деякі, да. Ми не стадо. Ми стає, запам'ятайте це. Ось ці слова ви постійно казали своїм колегам-поліцейським на Донеччині. У мене запитання. Я знаю, що слово «стає» є в українській, і там є декілька значень від житла гуцульських пастухів на полонині до рідко вживаного синоніму слова «зграя». Що ви вкладали в слово «стає»? Це мовне питання чи що? Ну, скоріш за все, навіть, да, можна сказати, що це мовне питання, тому що я в слово «стая» вкладував, мабуть, зграя, але трошки м'якше. Тому що, ну, так чи інакше, вовки – це вовки. От. І порівнювати своїх з вовками – це не дуже добре. Ну, і ж тим більш, да, в нас бутує така штука, там, вовки позорні, да, і все таке інше. Тому я максимально обходив якусь комунікацію там з вовками, і стая для мене це була згуртована така ланка, яка може робити певні речі просто тому, що вони обв'язані одною ціллю. Поліцейські зараз мають розмовляти виключно українською? Ну, звісно, є закон, от, виключно українською. Я, ну, бувають такі моменти, коли, і це буде правильно, коли поліцейські, звертаючись до громадянина, буде питати, якою мовою зручніше. От, якщо людина двомовна, якщо він і російськомовний, і українськомовний, от, і йому людина зовсім спокійно скаже, мені зручно там російською, можна спілкуватися російською. Це також можливо, це також прописано в законі. І це, ну, воно так і буває дуже часто. Коли починається спілкування саме з російською, особисто моя думка, так не можна. Ти представник закону. Якщо ти представник закону, то ти повинен просто привітатися, спитати, якщо що, ну, якою мовою зручніше спілкуватися. І потім спілкуватися тою мовою, яка зручна буде для обох. А ви коли прийшли на українську? Я в побуті спілкуюся російською. От, перейшов на українську, коли, ну, я і до війни дуже намагався розмовляти українською, але коли ти знаходишся в середовищі, ну, дуже російськомовному, а Маріуполь – це, ну, прям на всю голову російськомовне середовище, це дуже важко. От, потім я собі придумав там відмазку, що, типа, я не хочу портити український, от, своїм, то, як я там наголоси роблю, чи незнанням якихось слів. От, я не хотів бути похожим та на Азірова. От, а потім я для себе вже після того, як я повернувся, да, мені настільки стала вона звучна українська, ну, саме на слух.
От мені я дуже сильно чув російську в не дуже гарних умовах, і може воно це чисто психологічно якось надавилось. Для мене українська це чудова співуча мова, якою я іноді навіть свої інтерв'ю саме українською мені самому заходять краще. Але ж вам зараз не важко розмовляти. Є моменти, коли я підвисаю. Але я дуже вдячний тим людям, з якими я спілкуюсь, саме українською. Це дуже круто. Я від них постійно намагаюся забрати собі щось нове. От. І мене дуже тішить, коли я якесь слово взяв, я зрозумів його сенс, і потім навіть буває таке, що я в перекладач його вбиваю для того, щоб чітко розуміти, що воно визначає. І коли я чітко розумію і маю можливість його от вставити, я дуже собою тішуся. Що таке зрада для Вершиніна? Нічуся. Я не можу сказати, що я готовий відповісти на це питання. Коли-небудь. Це невідповідність своїм принципам, це невідповідність своїй вірі. От, це коли ти обираєш щось краще, от, для того, щоб ну, кинути людей, які з тобою в одній. В одному напрямку йшли, а ти там розвернувся, пішов, може, отак. От, потім, як це не там, може, пафосно, чи і дуже часто зустрічаю таке висловлювання присяга. От. Коли людина дає присягу, вона дає присягу своїй країні. І коли людина просто тому, що вона патріот своєї сім'ї, каже, та мені це не цікаво, я буду там десь залишатися. Ну, це не дуже добре. У вас багато разів зраджували? Ну, є певні моменти, не хотів би я про них казати. Мене як поліцейського, як керівника підрозділу, в мене є певний досвід в цьому питанні. А як людину? Як людину? Ні. Ні, я так не рахую. В 2014 році я ніколи не думав, що слово «Росія» у мене буде таке відторгнення викликати. Угу. Що при погляді на триколор у мене реально будуть щеплюватися щелепи. Угу. Все ж таки, в який момент, пане Михайло, у вас ось з'явилося це відчуття абсолютного, категоричного, остаточного відторгнення усього російського? Це розтерміновано в часі трохи. Перше, це було в 2014 році, коли почалися ці мітинги про російське. От, і саме контингент тих людей, які був на цих мітингах, в мене настільки викликав одразу, я ну, не приймав це. Це, от, ну, може, так склалося, я не знаю, але я казав, що це революція вищерблених ртов. Ну, тобто, коли проходиш повз мітинг проросійський, там такий духан, алкоголь от, з чимось дуже немитим. Потім такий підходиш до проукраїнського мітингу, а там таке все цивільне, люди з дітями. От, і коли я побачив, наскільки підступні ті люди, які стоять під прапорами Росії, тобто вони там і нападали дуже з-під тяжка, як кажуть, а от, плюс провокували, плюс там все таке інше, і це було перше. От, потім оце розуміння, коли саме вже війна, коли ти розумієш, що люди під російським флагом от, починають знищувати твій народ зовсім. От. А 22-й він же просто приніс це і поклав повністю, і ваги змістилися абсолютно. А ваше оточення слухає російську музику? Ні. А якщо ви слухаєте, чуєте десь, не слухаєте, а якщо ви десь чуєте російську музику, що ви робите? Я вже настільки давно не чув російську музику, от, може, тому що мені просто повезло. Пане Михайле, я не відчеплюся. Якщо ви почуєте де-небудь російську музику, на що здатний Вершинін?
Ну, повірте, приходити і розкидувати там все таке інше і з бризкаючи слиною там розказувати, що там я не за це воював і все таке, я не буду. От. Може бути таке, що я підійшов би поспілкуватися. Мені просто було б цікаво, саме як починаючому, там, я не знаю, психологу подивитися, що саме спонукає от, цю людину так робити. Ну, по-перше, я більш за все я впевнений, що це якась проблема саме з цією людиною. Тому що якщо я хочу щось слухати, що може викликати образу у оточуючих, я візьму навушники, я їх ставлю собі в вухо, я буду це слухати. Але ж все ж таки у нас є частина людей, які не може, я не буду казати прихильники руського так званого миру, але принаймні руської естради, зокрема. Скажіть, а ось вони кажуть, це наше конституційне право, ми можемо слухати будь-яку музику. Да. Що ось на такий довід ви можете відповісти? Якщо це не заборонено законом, то він може це робити. Але ж це пропаганда і проникнення російського впливу. Дивіться, якщо це не заборонено законом, він може це робити. Якщо ця людина розуміється в чомусь, в тому, що зараз коїться в країні, то він чудово має розуміти і те, що може прилетіти. І прилетіти щось, ну, не те, що з законних норм. Ну, людина може прийти і, ну, натворити біди, от, тому що, ну, дійсно ж є противники. Я проти то того, самосуд це... якийсь ви маєте на увазі? Самосуд може бути? Ну, звісно ж. Скільки вже таких речей було? Ну, подивіться, там інтернет, він же ж там аж лузгає від того, що то хтось там сказав чи послухав російську музику, потім вибачається. Так, також саме це і у росіян теж саме. Ну, тобто наші там хтось щось зробив, потім вибачається. А ви в це каяття вірите, до речі? В ці ролики? Звісно, звісно, ні. Ну, я не знаю, навіщо людині, чудово розуміючи, що те, що може таке бути, що йому буде необхідність там за щось вибачатися, тобто навіщо він це робить, я не знаю. Може, там є якісь певні обставини. Я поки не розумію, як з цього вибиратися. З чого саме? З такого впливу російського. Потрібен час і нормальні закони, які правильно прийняті, які будуть забороняти щось. Ну, якщо у нас є конституційне право у людини, ну, тобто воно може бути обмежене якимись законами. Тобто, ну, давайте думати, якими законами, що можна обмежувати, щоб це було правильно. Якщо у нас є прийняті закони про те, що в нас немає руської озвучки, в нас немає руської музики на ТВ, у нас немає руської музики на радіо. Ну, з певним часом вона пропаде, всі ці моргенштерни і все таке інше, воно пропаде. Тому що, по-перше, українська музика навіть за час повномасштабного вторгнення, вона такий ривок зробила вперед. Ну, це просто капець. Оце якісна, дуже якісна музика. І колись от ті всі люди, яким, ну, дуже-дуже буде хотітися, ну, слухати тільки російське, вони, може, собі там будуть обирати або слухати це в навушниках, або поїхати, ну, в то місце, де там, ну, є постійно російська музика і все таке інше. Ну, конституційне право, воно ж до певної межі. Ну, моя свобода закінчується там, де починається ваша свобода. Ну, якщо вам це незручно, а я такий модний, вибачаюся. Для перемоги нам потрібно військове втручання всієї Європи. Самостійно у нас це не вийде, або ж це буде занадто довго. До того моменту будь-яка нація втомлюється воювати. Звісно, не відкидаючи того факту, що Європа нам дуже круто допомагає, як і весь Захід, чи вважаєте ви Європу інфантильною, певних, давайте так, політичних лідерів Європи інфантильними, чи навіть обмеженими? Наприклад, президента Болгарії, який вчора сказав, що не має Європа розраховуватися за те, що Україна воює з Росією і не хоче зупинятися. Геополітика – це насправді страшна річ. От, вона дуже брудна. От, і для того, щоб коментувати речі чи питання давати на відповіді, давати на питання, які ви мені задаєте, потрібно
дуже гарно орієнтуватися в геополітиці. Пане Михайле, а можна я з вами не погоджусь? Тому що ми з вами пересічні люди, і ми потерпаємо, Україна потерпає від цієї трагедії. І не Україна втрутилася на російську територію, це вони прийшли сюди. І я не зовсім розумію слова президента Болгарії, який каже, що Україна не хоче зупинити цю війну, поступитися Росії, і тому Європа сплачує. А мені здається, що розплачується Європа своєю недолугістю і обмеженістю. Тому що будь-яка здорова наглуст людина може зрозуміти і звернутися до так званої Росії. Чого ви сюди втерлися? Чи не так? У мене таке відчуття, що я у вас інтерв'ю беру, чесно кажучи, прям чітко. Ну пробачте, ну тому що мені це було, наприклад. Дивіться, я ще раз скажу, тому що я можу кратко, я не буду це коментувати. Можу трошки розвернуто. Ну, а ось хочеться вашу думку, ось що а вони? От я ж кажу, то есть, трошки розвернуто, для того, щоб ці речі коментувати, потрібно дуже добре знатися в геополітиці. По-перше, працюючи в поліції, знаєте, я не хотів би, щоб про мене подумали, що я там якась інфантільна істота, але був такий прикольний мультик, він, до речі, на жаль, тільки російською озвучений, може вже є українською, «Правдива історія красної шапки». Угу. Не шапочки, а іменно шапки. Угу. От. І там є таке певне прикольне речення. Коли щось стається, то є те, що бачиш, те, що бачу я. Те, що бачите ви, і те, що бачить він. Ну, тобто нам потрібно дивитися зі всіх сторін. Тому, коли, скажімо так, час, коли я робив якісь коментарі, не вникаючи в саму історію, він пройшов. Тому я не буду коментувати. Ну, тобто, стільки вже було всього з цими політичними історіями, що потрібно в цьому розбиратися, потім видавати якісь коментарі. Уявимо, ми перемогли. Повернули Крим, повернули кордони. У нас кудись дінеться наш хворий сусід? Ні. Говорити про те, що ми зможемо видихнути? Ні. Що ми можемо знову поїхати в Туреччину і там відпочивати з росіянами? Ні. Ми повинні бути готовими воювати з ними завжди. То Україна має готуватися постійно бути в стані війни? Україна, а саме українське суспільство, повинно, це моя особиста думка, повинно постійно бути готовим відстоювати свої цінності, свої інтереси, свої території. Для того, щоб це було, то повинно людей навчати постійно. Це перше. І по-друге, суспільство десь на рівні своїх саме законів для себе повинно прописати, що я потрібен, повинен навчитися працювати зі зброєю. Я повинен навчитися поважати зброю. Я повинен мати можливість в будь-який час стати на захист своєї країни. І це повинно, щоб було в кожному чи в кожній. От. Наразі зараз в нас підготовка саме військових, вона не дуже буває нормальною не тільки тому, що нема ким вчити, є ким вчити. У нас буває, що люди не хочуть вчитися. Ну, тобто, якщо людина не має мотивації, її навчити можна тільки забивати цвіхи. І то таке собі буде мазати. Тому питання перше за все суспільство. Воно повинне вже включити цей тумблер, що ми або стаємо нацією, або ми змінюємося і стаємо сильнішими, або ми здохнемо. Це остання можливість для України, з вашого погляду? Це знаю тільки Всевишній. Ви сьогодні багато говорили про те, як кожен з нас має змінитися. Я по-іншому сформулюю, пане Михайле. Як ви вважаєте, в нас це вийде? Це дуже просто, 50 на 50. Або здохнемо, або і змінимось. Ви все ж таки до яких 50 схиляєтеся? Типа стакан наполовину пуст чи наполовину полон. То ви оптиміст чи пісиміст? Пісиміст чи оптиміст. Я дуже
гарно інформований оптиміст. У нас є дуже багато шансів, ну, реально стати дуже сильними. Нас вже дуже сильно поважають в світі. Ну, дуже сильно. Я був в Штатах на реабілітації, я це побачив на власні очі. От. Повага, вона натуральна, вона не награна. От. І нам головне не втратити цю повагу. Пане Михайле, бліц. Михайло Вершинін ніколи не переходить дорогу на червоний? Ні. І ніколи не їде на жовтий? Буває, їде. Не дає хабарі? Не дає. У вас є хвостик? Що таке хвостик? У собака. Ні. А якщо пан Вершинін бачить, що хтось не прибирає за хвостиком, він робить зауваження? Дуже рідко буває таке, що бачить, але якщо бачить, буде казати, да. А може сам прибрати за чужим хвостиком? Може. Чи є ще дрібниці чи не дрібниці, які б хотіли змінити в собі? Дуже багато. Наприклад? Ну, я, блін, такий же самий, як і всі інші. Я буває, що лінуюся, буває, що я придумую собі якісь відмазки, чому я не роблю те чи інше. Потім я дуже про це жалкую, і це постійна така театр кабуки. Ти сам собі придумав відмазку, потім сам собі заспокоїв, потім звинуватив і все таке інше. Три риси. Вершинін півроку тому і Вершинін зараз. Чим відрізняюся? Угу. Більше спокійний. А насправді я відчуваю себе дуже сильно іншим від всіх. Не тому, що я там якась оригінальна особистість, а тому, що я чітко розумію, наскільки кайфова кожна хвилина прожитого життя. Дуже багато людей цього не розуміють. Вони там, блін, якісь в них там свої справи, там то сумка не підходить, там то підбори не ті, там то машину не ти купив. Чи, ну, це така фігня насправді. От. І коли ти розумієш, що кожна хвилина – це подих, це відчуття свободи, і це дуже круто. Ну і, може, останнє, ну, те, що я і казав, ну, я твердо дуже впевнений в тому, що ми або змінимося, або здохнемо. І це такий наратив, я його продвигаю. Я не раджу сину бути поліцейським. Навіть якщо захоче, точно буду відмовляти. Чому? Потрібна якась зміна поколінь. От. Я дуже хотів би, щоб він був будівельником. У нього достатньо неплохо виходить. Так, а він хоче? Чим? Будівельником? Так. Да. А він хоче? Да. Ага. От. І якщо б він казав мені, що я хочу бути поліцейським, я б сказав, давай так, сину, одного достатньо. Ну, тобто, повинна бути зміна покоління якась. Якщо в нього буде син, і він захоче бути поліцейським, якщо я доживу до того моменту і буду таким дідом, який буде приймати рішення, я не буду його відмовляти. Угу. Ну, тобто, є зміна поколінь, це нормально. Угу. Але, ну, коли там вмикати всіх поліцейських, ну, це не добре. Дідом. А яким дідом себе Вершинін уявляє, до речі? І де той дід мешкає? Ну, до діда ще дожити треба, от. А якщо прям заплющити очі і там придумати, ну, це щось такий, мені шеф казав дуже класну фразу, також з мультика була, може пам'ятаєте, ти ще крепкий старик Розенбом. От. От якщо я бачу себе якимось дідом, то таким от старик Розенбом, тобто такий, що може наваляти, якщо що, ну, в принципі, нічого, такий дідусь. Мрії є? Да. Але про це не будемо. Ні. Тому що кажуть, що якщо про це розповісти, то це не здійсниться. Добре. Але на цьому зупинимось. Хай це буде інтригою. Найголовніше, що мрія є. І вона, мені здається, є у кожного з нас принаймні одна. Пане Михайле, я вам щиро вдячний. Спасибі вам велике. Ви втомилися. Але у мене було багато запитань. Я не хотів вас відпускати, тому що було цікаво дізнатися ваші думки. Спасибі вам за час і за довіру. Я сподіваюся, що не розчарував і не образив. Ні, все нормально. Дуже дякую.
Спасибі вам велике. Дякую.